Зараз тут дорога йшла, да? Да, це ж дорога йшла до тих будинків. Зараз там хтось проживає? Ні, вони виїхали. Їх вище туди. Сьогодні ми їх розв'язати розказуємо. А ми розв'язуємо, що тут немає будинків, що повністю. Там є десь старі будинки, там є таке, що упала кухня, упали внутрішні стіни. Ну, ця вулиця у людей. Ну, ось по-забому буде, бачите, по горах, так? А що в домі? В домі сильно пострадало? Так, стояла вода, от мінімум, ось мінімум. Коли видів, є... А що, у вас є кого? Здравствуйте. А що, сильно вже? Да. Значить, ну, це все повитягало, потім... Марина! Ну а зараз в погребі вода є? Ви так вода стоїть, а ви намагалась відкачати? Ні, це вже відкачати. Один раз відкачали. А вона піднімається? Да. Ну а потолок не був, да? Виходить, воно дійшло половину. Ще воно не пішло, да? Ну, цьому вся древесина, все буквально. Ну, тепер, якщо ми сьогодні не вберемо грязицю, то можете так і полос зробити. Уже от не стане, видуває. Так, видуває. Ну, взагалі, от це воно. А, ну так. Ото дійшло, і це сусіда. Ну, того сусіда там більше вже, а от... Ага. Что, вы разгребаете? Ну да. Пытаемся. А что, подвал нету? Уже нема. Нет, ну понятно. Вот да, за... Не, за сараем. За крышей. Крыша, оно наверху, уже на столбу. У нас под хатой подвала не будет. Сейчас мы вообще будем готовить на 56 домов, это по-хорошему. И подходы. Ну, да, в пересенке попадали. Такое, медведь затопила бы, товарищ техника, которая осталась ничего. Алло, привет. Ну, да.